«Повернемо країну народу». Під таким гаслом минулого тижня відбулася робоча поїздка до Луганської та Донецької областей лідера Комуністичної партії України Петра Симоненка. Особливу увагу Петро Симоненко приділив кризовим містам та селищам. На мітинг у Горлівці зібралося чимало народу. Завзяті комуністи з усієї Донеччини і міська громада. Ми зібралися, щоб показати всім, що ми не згодні з цією політикою, і ми, виступаємо проти неї, сьогодні думаємо, як об'єднатися, що сделать в этом году, чтобы октябрь 2012 года был по-настоящему октябрем для украинского народа. Лідер комуністичної партії закликав до єдності. Розповів про антикризову програму, яка, за його словами, може стабілізувати економіку та значно покращити життя людей. На мітингу було чимало молоді, яке підтримує ідеї комуністичної партії. Не повинно бути експлуататором, який держить всі наші заводи, підприємства, мільярдерів. І не повинно бути нищих людей. Не повинно бути дітей, які вмирають до того, що у них є гроші на лікування, на елементарні лікарства. В этом заключается главная идея Маркса, главная идея коммунизма. Повернути країну народові, націоналізувати базові галузі виробництва, змінити систему оподаткування, скасувати пенсійну реформу, зменшити тарифи на житло та комунальні послуги, відновити соціальну справедливість. Такими були основні тези виступу Петра Симоненка. Мітингуючі об'єдналися у тому, що прийшов час кардинально змінити систему. І якщо люди підтримують комуністичну партію на цих виборах, зміни на краще стануть можливими. Для того, чтобы власть была сильна, надо национализировать базовые отрасли промышленности. А это значит вернуть нашему народу Украины угольную промышленность, энергетику, вернуть судостроение, военно-промышленный комплекс, машиностроительный комплекс и химию. Все остальное, это должно быть, так скажем, уже действовать на основании законов. То есть коммунисты предлагают не тотальную национализацию, а национализация, которая даст возможность решать вопросы и сегодня рабочих мест, и контролировать уровень, и повышать уровень заработной платы, давать социальный заказ для высшей школы для подготовки специалистов, а нашей прекрасной молодежи гарантировать первое рабочее место.